Навіть кукуху щось колише. А з Монако – ні. Монако. І не колише. Олена, днями ти відсвяткувала день народження сина, йому виповнилося 2 роки. Як святкували, дотримуючись усіх карантинних норм? Ми були разом з татом на рибалці, ми покаталися на катері, ми трохи половили рибу, але такого празднування не відбулося, тому що карантин все ж таки. Що батьки подарували сину? Я точно зрозуміла, що найбільше всього в житті мій син обожнює машинки. Особливо йому подобаються білі джипи. Думаю, що всі хлопчики знають Hot Wheels. Можна створювати, будувати цілі міста з трасами, з усім світлофорами. І ми так вирішили почати це робити. Чоловік затятий рибалка. Чи він долучив тебе, чи ти сама тепер ловиш рибу, чи тільки сидиш поруч, коли їздиш? Увага! Я також ловлю рибу з чоловіком. Він якось дуже давно долучив мене до рибалки, він навчив мене всьому. Ми вчора намагалися ловити судака, але я нічого не зловила, на жаль. Поки мій чоловік дивився за дитиною, я там трохи ще взялася удочку, намагалася щось зловити, а потім він почав проситися до мами, тому я взяла удочку, я дивлюся за малим, і мій чоловік починає щось ловити. Тому ось так ось ми провели час. Рибалка – це класно, мені дуже подобається. Зараз іде вже підготовка до танців з зірками, вже оголосили про наступний сезон. Чи будеш ти брати цього разу участь у танцях з зірками і в якій якості? Захочу я знову ж таки танцювати чи бути хореографом. Якщо чесно, я поки займаюся сім'єю і мені дуже класно.